день вам, дорогі люди, хай у вас все буде добре. Ой, прийшла до нас зима, та прийшла до не сама, привела неждано Андрія Перфосвахова. У сучасному цифровому світі забувають традиції українські діти. Сьогодні ми їх нагадаємо. Тож, пригостіться зручненько. Розпочинаємо речениці веселенько. Я піду на вечориці до лісової телиці. Скажу мамі, буду рано, рано зранку. Адже люди у природи просять кращої долі і прагнуть дізнатися, що ж їх чекає у майбутньому. Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська карнавальна ніч. Це була ота єдина ніч протягом всього року, коли дозволялися різні парвочі жарти та витівки,
От і сьогодні для вас, шановні глядачі, усе найкраще, жарти та розваги наших предків, старовинні звичаї та сучасні пісні на Андріївській, вечорниця та ще й на сучасний лад. Добрий день вам, добрі люди! Сьогодні в нас все з вами буде. І гуляння, і частування, і справжнісінькі гадання. Зараз прийдуть дівчата і подарують мені свято. Будемо пекти майкалиту. Отаку дівчата хлібити не просту. Її раз на рік випікають, коли... Свято Андрія відзначається. Ой, привіт, моя внученько! А яка ж у мене красуня? Ай-яй-яй-яй-яй, Дано, я тако на тебе подивлюся. Ой, не тільки подивлюся, дай я все зніму і ще людям покажу. Ой, папусю, і не кажи, дійсно гарно. Ось люди, подивіться, який манікюр я сьогодні зробила. Такий гарний, гладесенький. А який догляд я за ним веду. В землі не купаюся, для цього у батька трактор є. Посуду не мию, для цього є посудомийна машина. Їсти не готую, для цього є ресторан і кур'єрська доставка. Оце дивлюся на тебе, мояшки хороша, та все себе в молодості згадую. Бабусю, ти чого? Ти в мене ще така молода. Ти про все у світі хочеш знати, тому і в інтернеті любиш записати. Ти в мене така сучасна, мила, добра, дорога. Люблю я це діло. А що? Сучасний світ без сторісів знімає і про новини все в Ютубі розглядає. А ще в тіктоці любиш записати. Ти ж моя бабуся дорога. Ну, що є, то є. Але годі, Балачок, давай, ну, моя Русаночка, моя ж зірочка, дзвони на своїм дівчат. Нехай приходять сьогодні до нас. Дивись, яка в нас хороша хата сьогодні, прибрана, вся вигає вогниками. Хай приходять і будемо святкувати, гадати, танцювати, співати. Дзвони. А ми побачимо, як дівчата до свята Андрія підготувалися. Мабуть, в інтернеті вже все дізналися. Зараз ми побачимо. Ласкаво просимо, а які ж ви гарні, а де ж таке вбрання знайшли? А вбрання ми всім селом шукали, та по інтернету купували. А я от за самого ранку очі фарбувала та шаровики вибирала. А я коси пожигнала заплітала, а яке повло волосся начесала. Бачимо, що калита нас чекає непроста. Будемо її містити? Знаємо, як це робити. В інтернеті прочитали і продукти всі дістали. Бачу, дівчатинка, молодці. Гарно до свята підготувалися. Ну то що, зготуємо сьогодні зі мною страву? І потім наше святкування все знімемо і запустимо інстаграм. Знімемо, запустимо. А вже ж. Ми принесли муку, щоб тісто гарно зійшло. Принесли також і меду. Меду калиті теж треба. Принесли також родзинки. Вийде з калити рум'яна шкірка. Ми родзинками посипнем і зубами до калити прилипнем. А я принесла стільки маковину, скільки буде сьогодні веселощі і смішинок. А я принесла олію, бо калиту готувати вже вмію. Бажаю нашій господині і нашій ненці Україні сонечка і мирного неба, а ще хвороби нам не треба. Молодці, дівчатинка, все, що треба до калити, принесли. Отож, починаємо наше з вами святкування. Приходжимо сію та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду налю, тобі прямо в рот.
приходжимо сію, не парися коти. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові. Хто не був на вечорницях, не знає любові. Хто не був на вечорницях, не знає любові. Приходжимо кота на вечорниці. Календар – попередовий андріївський хліб, який печеться раз на рік, так само, як Пасха свята, така і наша календа. Щоб не було мороки, збирається толока, всі дружні у давнину пекли так українці калиту. Калита символізує сонце, що нам світить рано у віконце, далече з вітрою посередині – це хліб святого Андрія. Це традиції язичності, ми знаємо, але все одно випікаємо, бо традиції предків неминучі, все одно як хліб насущний. У християн Андрій Первозваним зветься, першим проповідником Ісуса речеться, він проповідував серед полян, чи там буде місто Київ, він певно знав. Так, молодці, дівчатка, гарну справу розпочато. Тісто на калиту ми замісили, хай воно нам підходить. А ми з вами трішки почекаємо, та й про вечорниці порозмовляємо. Бабусю, а навчи ще нас вгадати. Ну, звичайно, ми тільки це сьогодні будемо з вами робити. Цікаво, а яка інша дівчата збиралась на вечорниці? А й справді, вони вже ані журналів не було, ні косметики, ні інтернету. Дійсно, колись збиралися на вечорниці хлопці та дівчата. І не з одного села, а з декількох сіл. І танцювали, і співали, і жартували. І часто починалося все з вечорниць, а закінчувалося весіллям. А ви знаєте, в мене на події сестра живе. Вона мені розповідала, що її бабуся з дідусем на вечорницях познайомилась. Так бабуся їй говорила, що на вечорницях все село гуляло. Ой, весілля, весілля, веселе весілля, коли легінь із Карпат, дівка із Поділля. Коли легінь із Карпат, дівка із Поділля. Ой, весілля, весілля, з вечора до ранку, коли легінь з полонини бере подолянку. А я чула, що коли парубок подивиться в очі дівчанки, то закохається в неї на все життя. Ото коли дівчата хлопців чарували. Приходив весняний ранок, побачиш танці наших ніжних бойківчанок. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і в день. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і в день. Моїх очей зоря ясна. Співає на вечорницях про дівчат. Поліди зустрів я галичанку, квіти запашні вона шукала. Глянула на мене, посміхнулась, квітку чарівну подарувала. Сонце сховалося у темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Сонце сховалося у темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Дівчатики, а в мене родичі в Карпатах, там завжди дотримуються українських звичаїв. Мене очі сині до на Україні.
на полісі на вечорницях полечку танцюють. Легко буде, легко свято, легко лику танцювати, околи б не мотузки, позлітали б личаки. Ой, полько моя, донечко вітрійська, пісня солоя, поличка поліська. Ой, полько моя, донечко вітрійська, пісня солоя, поличка поліська. А я згадала розповідь про цьовитих волиняночок. Їм хлопці на вечірницях не дають проходу. Чи в світі та дівчина, як та паночка, чорноброва карока волиняночка, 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 карока волиняночка, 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 карока волиняночка. В неї коси, мов покоси, розстелилися, а у косах білі стрічки розпустилися, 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 білі стрічки розпустилися. Розпустилися, розпустилися, білі стрічки розпустилися. А я згадала, як мій дідусь розповідав про свої поробоцькі очорниці, та й казав, що вони на Слобожанщині не вишкідували, а про свої рідні краї пісні співали. Там, де річка красна, там, де зорі ясні, там, де шахти і ліса, де ставки глибокі, де поля широкі, там свобода моя. Мальовничим краю людоньки, веселі, дружна, радісна сім'я. День веселий, теплий на землі, гостинні радо вас вітаю я. От бачите, дівчата, скільки є цікавих розповідей про вечорниці, правда? Та годі балачок, бо нам вже пора вже нам тісто ставити у піч. Ой, то все добре, але без хлопців якось нудно. О, дівчата, подивіться! Ой, на то хлопці так чекали, як Сопілка побудує. Це ж Сопілка, Андрія, Сопілка, до мене, мабуть, приходить. Солнечко сідає.
сідайте. А ти, внученько, візьми на ту коробочку, що там з кустинцею накрита. Ми зараз з вами будемо ворожити з вами, яке ж то вам вже суджений попадеться. Кожен з вас підійде до мене і буде, не заглядаючи всередину коробочку, тягнути якусь певну річ. Побачимо, що вам доля наворожила. Хто має бажання? Можна я? Звичайно, йди на дитиночку. Тут так багато речей. Ой-ой, а що це означає? Ой, та це означає, що твій суджений лікарем буде. Ну, непогано. Хто нас купить, хто бажає? Ой, а можна і я спробую? Що ж там тобі Анюта доля наборожила? Покажи мені другої серця. Ой-ой-ой, а що ти там довго вибираєш, судді? Ой, а в мене ложка. О, то певно в тебе буде добре ледащо і дуже буде любити попоїсти. Ой, ну давайте і я спробую. От пощастило. Правда, пощастило. Хто наступний? Давайте і я. А в мене шкільний зошит. О, то це тебе суджений вчитель, напевно, буде. Мудрим буде. Дуже добре. А давайте ще я. А ну, на дитиночку, давай ми побачимо, що ж тобі доля наворожила. Що це? О! Та ж це зеркальце, що це значить? Це дитинко в тебе буде дуже гарне ледащо. Любите тебе в зеркало дивитися на тебе. Ой, дівчата, дайте ми ще я витягну. А ну, лапученько, давай, не побачимо, що й тобі наворожила доля. Ой, дівчата, каблучка, дівчата, каблучка. Ото то наворожилося, то це ж означає, що треба вже гроші збирати, бо скоро буде весілля. Ото повезло, але й коли я а коли ми, зараз ми спробуємо з вами поворожити. Надіє, коли тієї коли. Зараз ми, дівчата, да, з вами будемо ворожити на ваших черевичках. Будете знімати чобітки і будемо виставляти їх від порогу і до дверей. Чий прийде перший черевичок, та пізде перша заміж, чий другий, та друга, і так далі. Мій хороший, я тебе благаю, тебе закликаю, повернися носиком до Андрієвої хати, побуде чудосія. За іншу заміж не піду, ні за що, не хочу, бо він заставить мене роботу робити. А Андрій, такий як я, він багатий, тільки от йому в путі і сидить. Хліб, городи, ніби не болить. Бач, яка хитра. Багато вона хоче. Вона в нас не з такої сім'ї, вона із багатої. Бач, ну яка в Наксюха дуже балована. Балована, нічого не скажеш. Thank you.
та балована. Ну що, дівчатка, знімайте себе черевички. А ну ми швиденько одна до одної. Хто нас буде перший, хто зняв перший від лавочки? І на перший від лавочки. Правильно? Так. Два, три, чотири. Так. Виставили. І на перший. Аліночка. Так, вперед. Так. Побігли. Своїм чобітком. Чижиш то перший чобіток прийде на порогу. Так, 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 так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, хто ж нам перший тій прийде? А ще є один спосіб ворожіння. Дівчата виходили на вулицю, зустрічали першого ліпшого чоловіка, питали: «Дядьку, дядьку, як вас звати?» Яке було ім'я в того чоловіка, так? І звали нареченого тої дівчини. Перевіримо, дівчата? Перевіримо. Але, мабуть, ми на двір не підемо. Ми краще позвонимо і запитаємося, як їх звати. Так краще. Ну давайте, дзвоніть, будемо. Телефон. Алло, алло, добрий день. Добрий день. Дядя, як ви так звати? А мого сученого Андрієм зватимуть, а мого Миколою, а мого Петром, а мого Сергієм. А я хлопці, а ще вище після дій, ще нічого не бачу. Знову хлопці під дверима. Ти важкі такі, зізьма. Так, хлопців не пускаємо, дівчата сьогодні в хаті. Хату тільки, дівчата сьогодні в хаті. А от діти. Будемо зараз з вами вже, поки ми гадали, ви рожили вже і колокаску класи. Точно хлопці під дверима, вже і собака гавкає. Що там стає калитою? Дістаю, дістаю, дівчаточка, дістаю. А пахне як? Подивіться, яка гарна, у нас калита, і рум'яна, і запашна. Так, все, калитою місили, калитою жили, а тепер калитою гарненько стали. І селфі зробили, і щоб всі інстаграм запустили, ясно вам? Так. Ну, усміхніться. Усміхайтеся, усміхайтеся. Робимо селфі. Та кого ж там принесла нелегка? О, зараз я поїду подивлюся. Хто там такий прийшов? Та кого це тут у нас? А може це наші судді не прийшли? А може не прийшли? Та заходьте вже! Килина. А я малина. Ну ще килина, як і піди. Ну щоб дівчину малиною звати, то перший раз таке чую. А малина це, вона просто літеру «Р» не вимовляє. От бідолашна ти. Щось там якісь такі, ну дійсно дивні. Що ж, кікає там постійно. Точно щось не добре. А може ви співати? А може ви співати? Вмієте гарно. Давайте заспівати. Ой, подивися, ти! Що
Відпустіть нас! Ми більше не будемо! Нам так хотілося бувати на ночницях! Ну побач нас, не зважайтеся! А як відпустимо? Що нам за це буде? Ми вам хлопці приведемо. Весело буде. Бо вони потім заходять, ну так що? Ну добре, біжіть, поки не передумали. Поки нам хлопці приведуть, не будемо сумувати. Давайте ми будемо українську пісню про кохання. Давай. Так хто ж там?
і знову стукає до нас. Так, до мене ж дівчата з хлопцями прийшли, правда? Так, я вважаю, Добрий вечір вашій хаті. Добрий вечір, хлопці. Дозвольте на ваших вечорницях побувати. А дівчата які гарні сьогодні. А я так змерз. Ну так звичайно, під вікном просидів 2 години. Ага, просидів. А собака за мною ганявся, мало не покусав. А я такий голодний. Ну так звісно, ти ж всі цукерки поїв, що ми для дівчат купували. Та то не я. А хто? Це такі шоколадні, з кокосовою начинкою, зелені обгорці. Так. Ні, не бачу. Та то точно ти. Так, хлопці, але я вас далі порову не пущу, поки не відгадаєте загадку. Готові? Так. Так, чорне покривало вогники порозкидало. Так це ж ніч. Ну, молодець, хитрюга, так. А ще одну вигадаєте? От ще одну і поставлю хату на хлопці. На лавочці сідати з дівчатами, сміятись, веселитись. Так. О! Грати на сопілці не вміє, а під дверима мліє. Це ж Америко наш! О, точно не смішили, не смішили. Ну що, хлопці, присідайте. Присідайте, будемо святкувати з вами гарно, ми чорниці. Сідайте, сідайте. Всім вистачає місця. Добре. Ми сьогодні з дівчатами вже й попрацювали. Таку спекли гарну, смачну калиту. І, діти, є така традиція і український звичай, хлопці, коли треба калиту кусати. Але це є непросте завдання. Хтось буде мати з вас бажання? Спустити калиту? Я. Так, почекайте, зараз мені допоможете трішечки. Так, так, хто бажає, щоб дівчата зараз? Своєї мети. Так, а Діма, як буде своє кохану звати?
Давай, ну, хлопче, швидше. Лисичка, за кмітливу руду мордочку, яка знає, як і де її були, підлизалась. О, то добре, коли дівчина вміє підлизатись, правда? Ми ж підлюшки з вами. Максим, давай, Максима, як же ти своє кохану будеш називати? Ящеречка, за те, що можу позбутися свого посміха, коли треба, але головне – за настрій, який змінює свій колір щохвилини. Так, дякую, хлопці, дякую. А тепер дівчатка, зараз погадають у нас. О, давай, давай, чекаю. Ні, дівчок, не дається, але швидко відходить. І без квітів не приходить. О, прекрасно. Давай, дівчинко, як же ти будеш кохану свого називати? Хуячо, бо щось постійно гризе, запхався зробити щічку. Ага, тут Ларисочка. А Лариса у нас буде свого коханого називати? Півник. Бо має гості шпроти? Шпори. Бо має гості шпори. А ти думаєш, Ріночко, як ти будеш називати свого коханого? Не знаємося. О, не виняти, бо цар. О, грізне як цар. А ну, ти, дитиночко? А Зоряна буде в нас коханого називати? Медмедик. Мене повороткий. Повороткий, але дуже надійний. О. Дівчатка, хто ще не раз не ворожив? Так. Так, а Галіночка свого коханого буде називати? Барсик! Половить мишу! Аня? Аня буде у нас називати свого нареченого, можливо, так же, чоловіка. Жадко, бо його в покорпах зберігаються усі запаси їжі і води, запаси їжі і води на всіх. Медмежатко. Так, дайте сподівати назад, листочки. А зараз, хлопці та дівчата, аби трішки вас розшевелити, якби трішки вас розігріти, розвеселити, я вас запрошую до танцю з віником. Зараз я беру такого маю маленького, симпатичного віничка. Ви стаєте усі коло. Хтось, учасник, крутить віничок. На кого цей гарненький, симпатичний держачочок показує? Цей стає в коло, віник догори і красиво танцює. Тільки обережно, щоб дівчатам очі не повимали. Запрошую до танцю.
хочу вам запропонувати погадати на Андрійчика, дівчата. Хто хоче знати, котра перша заміж вийде, котру другу візьмуть заміж, котру третю і так далі. Правда цікаво? Але для цього нам потрібна собака. А собаку нам давайте! Нам потрібна собака! Чи ви показились? Де ми нам зараз собаку знайдемо? Нічого не знаємо! Без псани живете! І всіх вас пригостити українською стравою, смачнющими варениками з картоплею, зі смачною українською шкварочкою. Але це теж буде завдання, ми будемо ворожити на вареничках. Адже варенички непрості, сюрпризами. В кого попаде вареничок сюрпризом, той буде щасливий, комусь буде щастя в цьому новому році. І увага, якщо вареник пухкенький, то дівка чи парубок знайде собі пару. Нічогеньку, пухкеньку, ні в року. Якщо буде плескатий вареник, то і вибір впаде на худорлявого, худесенького. Якщо довгенький вареник, то пара буде високого зросту. Прошу вас, зараз ми принесемо варенички. Козаченько, я хлопець молодець, з'їдаю кожен ранок десяточок яєць. Та більше полюбляю вареники смачні, вони такі гарненькі, сміхаються мені. Вареник, раз, два, три, чотири, а мені все мало. Раз, два, три, чотири, вареники стало. Раз, два, три, чотири, а мені все мало. Раз, два, три, чотири, вареники стало. Правда, дітки? Так. І хочу вам зараз
зараз до вашої уваги запропонувати ще одне гадання. Чи то пак гра, релакс. Давайте зараз поворожимо з вами і дізнаємося, що ваш в цьому році зможе заспокоїти, якщо таке станеться, що вас хтось трішки засмутить чи образить. А куди? І так, Оксану Анатоліївну, якщо вона десь раптом засмутиться, її заспокоїть? Чекає. Що ж ви заспокоїте перше слово? Велика. Велика. Коробка. Сукенка. Дуже велика. А ще й зі щиною. Як будете слухняні, точно вам після прийме полайки Дід Мороз цілу коробку сукенок вам несе вам заморозі. Хто має ще бажання? 3 години в Фейсбуці з додаванням прямого ефіру. Фейсбуці, ну що ще? Що ж заспокоїть Світлану Євгенівну, нашого директора? Слухайте як початок, як казала Оксана Дуга. Тазик. Глубніки за шкафом. Що ж заспокоїть Світлану Петрівну? Прошу. 3 години релаксу у спа-салоні плюс масаж у всьому тілу. А що ж заспокоїть Світлану Захарівну? Не дай Боже, коли вона засмутиться. Діти, цікаво вам? Що ж заспокоїть Світлану Захарівну? Футбольний матч пригорішки. Супер релакс. А що ж заспокоїть у нас пані Ларису? Швейцарські години із новомодними прибамбасами. А що заспокоїть пані Діану? Поворожу подавайте, ну. А пані Діану, увага! Букет троян. Супер! А що заспокоїть пані Олену? Лексус із салону плюс навігатор останньої моделі. Порелаксуйте нам, будь ласка. Ніч в інстаграмі з перевіркою всіх контактів та підписників. Каролінку нас заспокоїть. Кілограм морозива з горішком. Супер. А Ангеліночку що заспокоїть? Вечірній тік-ток плюс великий снікерс. Назвідомимося. Ваня. Година спостереження за тим, як хтось шукає телефон. Відпочинок на дачі. Відпочинок на дачі. Супер. Та зато вже з'їли, вареничками смакували, щасливчиків повибирали. Хочемо всім сказати, що прийшла пора Андріївські вечірниці зачиняти. Через рік зустрінемося знову, будемо вареники ліпити, танцювати, веселитись, а ви були здорові, зустрінемося знову. В серці струночка брати, про Андрій, вечір Бога буде в серці вічно жити. Андрія довго чекали, ворожіння всі замовляли, і пісні ми Ciao, we'll see you next time.
Ось такі бувають у нас річниці. І неважливо, скільки вам років, в якому ми столітті, головне, що наш народ самий веселий. І ніхто не скаже, що старомодно. Це актуально завжди. Наша мета понесли дні через віки. Головне, що ми поважаємо українські звичаї та традиції. Тож нехай збудуться всі найкращі віщування. Усі ваші найзаповітніші мрії і побажання, радості, здоров'я кожній родині, щастя і миру усій Україні. На цьому ми дуже вам дякуємо, що ви відвідали наші Андріївські вечорниці на сучасний лад. Дякуємо! Дякуємо!